До студії «Нового дня» завітала Олена Макарова, заступник директора підприємства художньої обробки скла та дзеркала. Вітаємо вас! Добрий день! Деякі з ваших робіт наші телеглядачі тільки що могли переглянути, як у попередньому сюжеті, так і у фото, які були на їх екранах. І в першу чергу хотілося б запитати і звернутися до історії взагалі скловиробництва, як воно вийшло на такий рівень, який дійсно дивує. Це вже не просто філігранна робота, а ювелірна. Так, скловиробництво розпочалося ще у Єгипті, у Древньому Єгипті. Зараз при розкопках пірамід знаходять ще якісь скляні бусини. Вони, звичайно, не такої форми, звісно, не такої філігранної. Не такої філігранної роботи, так. Але вже тоді знали про скло, вже тоді варили ту скляну масу з піску. А дзеркало почали робити не так давно, лише у 19 столітті. Його розпочали робити майстри на острові Муран у Венеції, здається так. І 200 років ніхто не знав секрету цієї роботи. Майстри не виїжджали, не мали права виїжджати з острова, не мали права його покидати. І вони забезпечували безперестанну поставку дзеркала до всієї Європи, але коштувало воно тоді дуже дорого. Коли Марія Медічі виходила заміж, майстри подарували їй дзеркало. Воно було розміром з книгу, а коштувало стільки, скільки дворянська сім'я середнього достатку могла прожити півроку. Нічого собі. Як же цей секрет, який венеціанці так зберігали, все ж таки вийшов у маси? Французький міністр того часу підрахував, що вони дуже багато витрачають бюджетних коштів на дзеркала. Він підговорив посла Франції у Венеції, щоб він вивіз декількох майстрів. Майстри погодилися на такий шпигунський промисел і покинули острів вночі. В Франції їх дуже добре заховали, так що шпигуни з Венеції не могли їх знайти. І так секрет розповсюдився. І через декілька років у Франції відкрився в Нормандії, в лісах Нормандії, відкрився завод дзеркала. Як з часом змінювалася технологія створення дзеркал? Чи залишається вона досі такою, як зберігали її венеціанці? Звичайно, ні. Венеціанці робили дуже маленькі дзеркала, і вони були шероховаті, були з впадинами, випадинами. Тобто вони були не ідеально гладенькі. Це для того, щоб потім виробляти листове дзеркало дуже великого розміру. Венеціанці витрачали на це 100 годин. Спочатку його виливали, цей пласт, але він був буграми, там, з піщинками, з усім. І його шліфували вручну, його шліфували піском. На це йшло близько 30 годин. Вибачте. А потім наступав ще складніший етап, його полірували. Полірували його спеціальним порошком. На жаль, я не знаю, як він називався, але полірували його звичайним порошком і фетром. На це йшло 70 годин. Нічого собі. Зараз технології розвиваються таким чином, що на такий лист скла витрачається 50-60 хвилин. Зовсім скоро, за годинку можна зробити собі готове дзеркало. Так. Ми бачимо зараз у нашій студії є приклади того, як зі скла можна зробити справжній витвір мистецтва, як зі звичайного дзеркала можна зробити не тільки, можливо, засіб для того, щоб дивитися на себе, а й справжнє оздоблення, картину для власної оселі. Так. Наскільки швидко міняються часи, мода на ось такі вироби? І зараз що найбільш актуальне, які найбільш актуальні мотиви? Ну, зараз, звичайно, вже більше в дизайні інтер'єру використовують більш стиль хай-тек, це стримані, лаконічні якісь речі, але дуже великий вибір, дуже великий. Але ось ми бачили вітраж, він ніколи не втрачає своєї актуальності.
Вітраж теж дуже давно був виконаний вперше. Це його використовували, вперше його почали використовувати католицькі храми для оздоблення своїх, для оздоблення храмів. Це був ручний вітраж. Він і зараз цінується найбільше, вручну виконана робота. Я знаю один майстер на Закарпатті, він займався цим, він дуже, дуже майстерно це робить, і його запросили до Ватикану оздоблювати там храми. Так. Цей вітраж, що ми бачимо у нас, це так званий псевдовітраж. Він виконується за допомогою машини. Спочатку заливається полімерна жилочка така робиться, а потім вже покривається кольоровим лаком. Коли вона застигає, це дуже набуває дуже твердого стану, і вона, цей вітраж дуже стійкий до ультрафіолетового випромінювання і до якихось механічних пошкоджень. Я думаю, саме зараз варто нашим телеглядачам, як і обіцяли, зробити сюрприз. Вони можуть отримати подарунок. Ось таку гарну чашечку Миколаїв. Я люблю Ніколаїв. І отримати її вони можуть, зателефонувавши до нашої студії і відповівши на ваше питаннячко. Тож, дорогі наші телеглядачі, поки ми спілкуємось з нашою ранковою гостею, у вас залишається всього декілька хвилиночок, 5-7, для того, щоб набрати номери, які ви зараз побачите на своїх телеекранах, дочекатися зв'язку зі студією, отримати питання від нашої гості, відповісти на нього правильно. А я хочу сказати, що правильно ви зможете відповісти, якщо ви слухали уважно нашу сьогоднішню ранкову гостю, і отримати ось таку гарну філіжаночку, з якою ви можете кожного ранку, дивлячись новий день, пити чайчик або каву. Тож чекаємо на ваші дзвіночки 47-74-72, номер нашої студії, код міста Миколаїв, для тих, хто дзвонить з області, 0512. Чекаємо на дзвіночки і продовжуємо нашу розмову. Як ми бачимо, як тільки що назвали нашим телеглядачам, не зупиняється робота тільки на ось таких картинах, оздобленнях, але й виготовляються чашки. Які ще елементи з скла зараз найбільш популярні? Найбільш популярні зараз набуває фотодрук на склі. Це скіналі, кухонні фартухи, чи як ще називають робоча поверхня на кухні. Екрани для батарей. Так, дуже, це така новинка в нашій роботі, що ми її використовуємо. І це насамперед загартоване скло, тому що загартоване скло, воно дуже міцне і його, воно безпечне для дітей, тому що екрани для батарей, вони і в спальні, і в дитячій, і на кухні завжди встановлюються. Тобто загартоване скло зараз дуже актуальне. Чому особливості загартованого скла? Загартоване скло виробляється вже з листового готового скла. Особливість в тому, що його поміщають до печі спеціальної, нагрівають до температури 650-680 градусів, а потім дуже швидко з обох сторін подається холодне повітря. Угу. Так отримується загартоване скло. Його практично неможливо розбити, ну, можливо, звичайно, але не так легко, як звичайне скло. Там є свій секрет, як його можна розбити. І якщо все-таки вдається це зробити, воно розсипається на безліч маленьких, не гострих шматочків. Тобто порізатися ним неможливо. Воно просто розсипається. Окрім загартованого скла, я думаю, нашим телеглядачам зараз цікаво, що наука та техніка ще вигадала, які ще, можливо, новинки у світі скла є. Ось, окрім того, що ось дзеркала ми бачимо, вони також покриваються різноманітними... Так, це те, що зараз ми бачимо, це пряме нанесення фарби над дзеркалом. Це ультрафіолетовий друк на дзеркалі. Дуже довго ця технологія розвивалася, тому що звичайний друкуючий апарат можна було друкувати на склі, але не на дзеркалі, тому що дзеркало дає відображення. І оці лучі, вони запікали фарбу. Тобто фарба запікалася в апараті під дією випромінювання. Але зараз вже, бачите, вже можливо, вже щось придумали. Ось, а в чому особливість цього нанесення малюнку, можливо, у побуті? Тому що дзеркало – це те, що постійно необхідно витирати, воно різні хімічні засоби на нього наносять. Чи не зітреться ця фарба? Ні, вона не зітрається. Вона залишається такою самою гарною.
Які ще інновації є на вашому підприємстві? Чим ви ще, можна сказати, пишаєтесь, що от на вашому підприємстві випускається саме цей продукт? Дуже великим попитом зараз користуються дзеркальні пано. Це дзеркальна плитка. Кожен шматочок, це можуть бути різноманітні форми. Пано може складатися з ромбів, з квадратів, може навіть з фігур неправильної форми. Кожен шматочок цієї плитки оздоблюється фацетом. Це така скошена грань дзеркала. І дуже гарно виглядає в інтер'єрах, ресторанах, навіть вдома. Тобто дуже гарно, це дорого і гарно дивиться. А ніколи не втрачає актуальності піскоструйна обробка скла. Це те, що ми бачимо на наших чашках. Це звичайна піскоструйна обробка. Це під дією абразиву в даному випадку це пісок. Ми бачимо, як воно виглядає. Так. Ще є глибока піскоструйна обробка. Вона дозволяє передати тіні. Це те, що ви бачите на чорній картинці. Переходи та тіні. Нічого собі. Якщо при звичайній обробці піском знімається один слой матеріалу, то тут два-три шари знімається. І при дуже глибокій обробці 3-4 мм знімається. Тому така обробка, звичайно, виконується на склі товщиною від 6 мм. Тонше не можна, бо воно вже буде битися. Наостанок хотіла б почути від вас пораду для наших телеглядачів, як правильно обрати для себе дзеркало. На що варто звернути увагу, для того, щоб воно дійсно радувало гарним відображенням, щоб не казали, що «Ой, це не я, не гарне, це дзеркало криве». Дивіться, справді тут є такий секрет. Дзеркало може бути криве, але тільки тоді, коли його неправильно встановили. Тобто це може бути неправильно, воно може бути неправильно поклеєне на стіну, стіна може бути нерівна. І тоді йде сказ. Дзеркало не може саме по собі давати неправильне відображення. Але ще існують багато видів дзеркала. Ми з вами знаємо, ну я думаю, що більшість глядачів знає звичайне світле дзеркало. А ми працюємо з такими дзеркалами, як бронза. Воно з коричневатим відтінком, графіт, воно з сірим відтінком, та дзеркало сатин, воно матове, воно нічого не відображає, але дуже гарно дивиться в інтер'єрі. Ми маємо дзвіночок від нашого телеглядача. Вітаємо, ви в ефірі. Я хотіла отримати чашечку. Ага, хочете отримати подаруночок від нашої гості. Тож яке питаннячко, на що має відповісти наша телеглядачка? Скажіть, будь ласка, в якому місті в світі вперше почали виробляти дзеркала? Чи почули ви наше питаннячко? Залишайтесь на лінії, чи як? Чи за... Можете ще раз сказати? Преривається трошки зв'язочок. Скажіть нам ще раз відповідь, щоб наша гостя точно могла знати, що ви сказали правильно. Візантія. Ні, не Візантія, але ми можемо надати другу можливість. Також на В, там де чарівні маски, там де карнавали, бали. Венеція. Венеція, ви вгадали з невеличкою підказочкою, але з радістю наша гостя дарує вам цей подаруночок. Дякую. Залишайтесь на лінії, залишайте свої координати для того, щоб ви змогли дізнатися, як отримати свій подарунок. І щоранку тепер ви можете згадувати наших ранкових гостей, коли будете споглядати нашу програму і пити запашний чай або каву з цієї чарівної чашечки. Дякуємо, що сьогодні завітали до нашої студії, поділилися секретами того, як правильно обрати для себе якісне дзеркало, про те, які є новинки у цьому світі скловиробництва, а також дійсно поділилися історією, і наші телеглядачі точно знають, що перше дзеркало з'явилося у Венеції. Дуже дякую вам за Дякуємо вам.